Ой, чужа мати, чужа, то чужа не своя, своя збуджа та ще вкриє. Спи, дітинко моя. То би коло свої мами вигуляла ями, а у свекри дуже рівно гуляти не вільно. Ой, би я, Боже, знала, котра моя свекра, взяла б мій за ручійку, повела до пекла. Кажуть люди, що я курва, курвити не вмію, я такої родиночки, що ся дуже смію. То би курва, я си курва, коли їм си мудра, то не їден си постояв коло мого вугла. То не єден си постояв, то й пішов додому, а ся намерз, як коли пес не сказав нікому. То би чомусь біла дівко, та й не виходила, коли мене по оборі собака гонила. Ой, тому не виходила, біліла головка, я думала, що то гавка собака на вовка. То я собі полюбила Василя з долини, Василь казав, що ми купить кожуща з козини. Василь мені ся сподобав, а я Васильові, Василь мені по яблучку та й по колачові. Ти, Василю, сіди в билю, я буду в горосі, то би я тебе спізнаю по смаркатім носі. А ти такий недійдалий, а я така красна, а де ж мої вічка били, що я за тебе йшла? Через воду нема броду, я лавку положу, то би забув за ня милий, за нього не можу. То би на мені спідничина, на бичі, то би мені купували вовчанські панечі.